Вітаю! З вами Шефія Чекалова. Ми на уроці географії. Провідні світові соціологічні компанії називають цю країну однією з найбезпечніших країн світу. Усі мешканці цієї країни мають мобільні телефони, навіть у людей без певного місця проживання. Це батьківщина найшвидшого бездротового інтернету: Hyundai, Samsung, Kia та LG. Упевнена, ви здогадались. Сьогодні будемо говорити про Південну Корею. Офіційна назва Республіка Корея. Площа понад 99 тисяч квадратних кілометрів. Населення понад 50 мільйонів осіб. Столиця СЕУЛ, тип країни, країна, що розвивається, нова індустріальна країна. Державний устрій Президентська Республіка, Унітарна держава. Склад території. Одне місто з особливим статусом, шість міст прямого підпорядкування, вісім провінцій і одна особлива автономна провінція. У 1945 році був укладений договір між СРСР і США. Ці держави домовились про поділ сфер впливу на півострові Корея. За цим договором частина півострова на південь від 38-ї паралелі переходила під юрисдикцію США. Північна ж. Під юрисдикцію Радянського Союзу таким чином з'явилися дві держави на політичній карті світу. В історії країни чергувалися періоди демократичного та авторитарного управління, і з часу свого заснування Республіка Корея пройшла великий шлях у розвитку освіти, економіки та культури. У 1960-х роках країна була однією з найбідніших у регіоні, тоді як зараз це розвинена промислова держава. Починаючи з 1990-х років корейська популярна музика, телевізійні серіали та кінематографія стають все більш популярними в багатьох країнах світу, особливо в Південно-Східній Азії. Феномен відомий як Корейська хвиля. Республіка Корея розташована на півдні Корейського півострова та понад трьох тисячі островів, переважно невеликих і ненаселених, найбільший із них Чаджудо. На Суходолі межує з північною Кореєю. Значна частина території зайнята горами. На заході розташовані хвилясті рівнини. Південну Корею умивають жовте та японське моря. Клімат помірний, морський, на півдні субтропічний із більшою кількістю опадів влітку, ніж взимку. Республіка Корея бідна на мінеральні ресурси. У надрах залягають невеликі поклади кам'яного вугілля. Залізних, вольфрамових, поліметалевих і молібденових руд, золота і срібла. На Корейському півострові знаходиться найбільше у світі родовища графіту. На території країни поширені мішані, хвойні, широколистяні і вічно зелені субтропічні ліси, що вкривають 64% територій. За кількістю населення, Республіка Корея посідає 28 місце в світі. У національному відношенні країна є однорідною, корейці становлять абсолютну більшість її населення. Серед національних меншин переважають китайці. Корея є дуже густо населеною країною Азії. Середня густота становить 515 осіб на квадратний кілометр. Однак населення розподілено нерівномірно, більшість зосереджена в західній частині півострова. Республіка Корея є високоурбанізованою. Більша частина населення зосереджена в містах, найбільше Сеул 10 мільйонів осіб, Пусан 3,5 мільйони осіб, Інчхон 3 мільйони осіб тощо. Республіка Корея нова індустріальна країна, яка за короткий проміжок часу досягла високих показників економічного розвитку і зараз посідає провідні позиції у світі. Отже, Структура внутрішнього валового продукту за секторами економіки складається із 2,2% первинний сектор, 39,3% вторинний, і 58,5% третинний. Основу сільського господарства Південної Кореї складає рослинництво, де переважає вирощування рису. Основні райони рисосіяння розташовані в межах приморських низовин. Також вирощують ячмінь, пшеницю, кукурузу, сою. Важливими напрямками є овочівництво та садівництво. В Україні культивують яблука, груші, персики, виноград, апельсини, японську хурму тощо. Значну частину овочів вирощують у теплічних господарствах у передмістях великих міст. Серед напрямків творництва найбільш динамічно розвивається свинарство та скотарство. Поголів'я великої рогатої худоби, зосереджена в найбільш густонаселених районах на заході країни. У гірських районах на півдні півострова розташовані основні осередки шовківництва. Корейці активно впроваджують у сільськогосподарське виробництво біотехнології та робототехніку. За інноваціями в сільському господарстві Південна Корея посідає четверте місце у світі. Важливий вид економічної діяльності країни рибне господарство. Щорічно тут виловлюють понад півтора мільйони тонн риби та морепродуктів. У прибережних водах вирощують морські делікатеси. Корея має розвинену переробну промисловість. Основними напрямами її спеціалізації є автомобілебудування, суднобудування, металургійна та хімічна промисловість, виробництво електроніки та електротехніки. Пріоритетне значення для економіки Кореї має виробництво автомобілів, яке розвивається швидкими темпами. Національні та іноземні автомобільні компанії, зокрема Hyundai, Kia Motors, General Корея, Korea, Young Motors Company, Renault Samsung Motors. У суднобудуванні країна посідає друге місце у світі після Китаю. Компанія Hyundai Heavy Industries є найбільшим виробником суден у світі. Великі верфі розташовані в Ульсані, Пусані, Чхванвоні, Окпо тощо. Країна є одним зі світових лідерів в електронній промисловості. Найбільше компанії цього напрямку LG Electronics і Samsung, які постачають на світовий ринок мікросхеми, телевізори, морозильні камери, пральні машини, відеотехніку, комп'ютери тощо. Основні центри розташовані в Сеулі. Пусані та Ульсані. Розвитку машинобудування сприяють висока кваліфікація та дисциплінованість трудових ресурсів, а також власна потужна металургійна база. за виплавкою Сталі Корея впевнено закріпилась в першій п'ятірці країн світу. При цьому частина сталі експортується. Чорна металургія, створена згідно з кон'юнктурою міжнародного ринку і працює майже повністю на імпортній сировині у пхохані. У хімічній промисловості розвинуті нафтохімія, виробництва добрив, синтетичного волокна, гумотехнічна промисловість, зокрема виробництва автошин, також розвинута парфумерна промисловість, має експортний характер і легка, текстильна і швейна промисловість. Корея один із найбільших у світі споживачів та імпортерів енергії. У країні створена розвинута енергетична база. Майже 60% електроенергії виробляють на теплоелектростанціях, понад 33% на шести атомних електростанціях. Уряд планує побудувати ще атомні електростанції, аби задовольнити зростаючий попит на електроенергію. Але в деяких південнокорейських містах вірять, що відновлювана енергія кращий шлях до енергетичної незалежності. Третинний сектор економіки став домінуючим в Україні. Вирішальну роль у ньому відіграють торгівля, транспорт, інформаційні технології, туризм тощо. Країна приділяє значну увагу розвитку освіти і науки. Освіта відіграє чи не найважливішу роль у житті Корейців. Саме завдяки ефективному використанню значних інвестицій в освіту Корея змогла подолати кризовий післявоєнний стан і стати на шлях економічного зростання. Розвиток економіки Кореї визначається розширенням її зовнішньоекономічних зв'язків, у яких вагоме місце посідає зовнішня торгівля, за обсягами якої країна входить до першої десятки світу. У структурі експорту переважають електроніка та електротехнічні вироби, промислові роботи, сталь і вироби з неї, автомобілі, судна, взуття, текстиль, хімікати тощо. Країна дуже залежить від імпорту, в якому домінують сировина і матеріали. Основні торгівельні партнери Японія, США, Китай, країни Європейського Союзу і Південно-Східної Азії. Послуги пасажира та вантажа перевезень забезпечує сучасна транспортна система з розвиненою інфраструктурою. Із з 2004 року в Україні діє високошвидкісна залізниця, що сполучає Сеул і Пусан. Метрополітен працює в шести найбільших містах. Автомобільні шляхи поділяються на фрівеї, платні швидкісні дороги та національні автостради. Мережею фрівеїв укрита вся територія країни. Особливе значення для зовнішньоекономічних перевезень має морський транспорт. У головні морські порти Пусан, Ульсан, Інчхон. Авіатранспорт представлений національними компаніями. Korean Airlines, яка здійснює міжнародні польоти, та Asiana Airlines, що обслуговує внутрішні рейси. У Південній Кореї існують всі умови для розвитку туризму. Малівнича природа, історична спадщина, гори й море роблять її привабливою для іноземних туристів. Основні історико-культурні пам'ятки зосереджені в Сеулі. Республіка Корея належить до провідних торговельних партнерів України в Азії. Основними товарами українського експорту до Кореї є зернові культури, чорні метали, руди, деревина тощо. В українському імпорті з Кореї переважають автомобілі, електроніка, попутова техніка тощо. Підсумуємо наш урок: Республіка Корея є одним із технологічних лідерів серед країн Азії та Світу, член Великої Двадцятки. Приклад цієї країни показує. Що людський капітал навіть за відсутності значних природних багатств може стати рушієм економічного розвитку країни. На цьому все. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. До зустрічі!